У Запоріжжі триває чергова сесія міської ради. Про те, які рішення вже прийняті та над чим працюють депутати зараз, нам розкаже Дар'я Купліченка, яка перебуває в залі засідань. Даша, вітаю тобі слово. Вітаю, Ігорем. 38-ма сесія Запорізької міської ради триває вже 6 годин. За цей час депутати встигли прийняти порядок денний, зачитати звернення, заяви та навіть розглянути низку питань. Ще до початку засідання міський голова Володимир Буряк звернувся до присутніх з проханням не спекулювати на важливих для Запоріжжя рішеннях напередодні виборів. Далі прошу дати пряму мову. Цієї неділі, як ви знаєте, 31 березня відбудуться вибори президента України. У нас в залі представники багатьох партій, які є в місті Запоріжжі, не тільки в місті Запоріжжі. І я хотів би, щоб сьогодні, коли ми будемо працювати над вирішенням тих чи інших питань, всіх утриматись від агітації і не політизувати рішення. Ми ж не закон приймаємо, всі ми це знаємо, ми приймаємо рішення. І не політизувати ситуацію в сесійній залі Запорізької міської ради. Депутати внесли зміни в місцеву програму освіти, а саме збільшили видатки майже на 20 мільйонів гривень. З них більше 12,5 мільйонів підуть на капітальний ремонт Запорізької школи номер 53. Чимало сьогодні на порядку денному земельних питань. Частина депутатів вимагають прийняти рішення щодо припинення права оренди для підприємства Land Development земельних ділянок на території колишнього скверу Яланського. Приводом для такого рішення депутати називають одразу дві причини. Перша – невнесення орендарем орендної плати протягом 3 місяців. Друга – використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. У юристів до проекту була низка зауважень, і буквально кілька хвилин тому відбулось голосування. Більшість присутніх проект не підтримали. Довгі суперечки тривали в залі з приводу передачі в якості застави банку стадіону «Славутич Арена». Фінустанова натомість мала б надати 5 мільйонів доларів для будівництва аеропорту. Спочатку депутати рішення не підтримали, після довгих обговорень вони разом з міським головою пішли на нараду і в результаті вирішили це питання знову винести на розгляд, і тепер воно у списку останнє. Яким буде голосування, дізнаємось трохи згодом. Наразі депутати розглянули вже більшість питань порядку денного і залишилось їх менше 10. Студія. Дякую, це була Дар'я Купліченко, яка слідкує за перебігом сесії міськради.